Ну а як щодо погоди? Чи буде новорічна атмосфера на свята? Зі снігом, морозом, ну і взагалі, які кліматичні тенденції в Україні? Про все це ми поговоримо із Миколою Кульбідою, директором Українського гідрометеорологічного центру, географом-метеорологом. Пане Миколо, я вас вітаю в ефірі. Я вас також вітаю. Слава Україні! Героям слава! Тож, власне, головне питання. Які ваші прогнози на Новий рік? Якою буде погода? Ну, не можу сказати, що на жаль, але вона зовсім буде не новорічною. Тобто, без снігу практично, з позитивною температурою повітря, з такими, ну, абсолютно якимись осінніми або весняними процесами, які зараз відбуваються. Але це буде недовго. Тому що починаючи з 3-4 січня ми очікуємо переміщення через територію України такого не дуже активного, але все-таки циклону, який зумовить опади різної фази. На заході і півночі це переважно сніг, мокрий сніг. На півдні в центрі це буде дощ. От, і після цього розпочнеться поступове зниження температури повітря. Угу. А наскільки буде сильним це зниження? Коли можна очікувати морозу справжнього? Ні, справжніх морозів, до яких ми звикли за велику нашу історію, то їх не буде. Це будуть морози невеликі, переважно від 3 до 8 градусів морозу, і це буде після 5 числа. На північному сході України можливі там деякі інші показники температури, які можуть сягати 10-12 градусів. Загалом, якщо говорити про тенденцію, от наступні 2 місяці до кінця зими, якою може бути погода? Чи є у вас прогноз? Січень і лютий – це у нас найбільші місяці, коли температура повітря по кліматичним нормам вона вже підвищилась. І підвищилась на 2-2,5 градуси. А це говорить про те, що, скажімо так, кількість морозних днів, вона зменшиться, раза в 3, щонайменше. Що не буде дуже сильних тривалих періодів похолодань. Але ми повинні бути готові до того, що такі періоди будуть, періоди похолодань. Але вони будуть короткочасними. І найбільші зниження температури, як правило, слід чекати на північному сході та сході України. Судячи з того, що ви сказали, і з того, що ми бачимо, в принципі, от у грудні таку м'яку відносно зиму, чи можна стверджувати, що погода цієї зими у нас аномальна? Ні, поки що не можна цього стверджувати, тому що грудень він був близький десь до нормального місяця, враховуючи останні кліматичні норми. Тому ні. А січень і лютий, ми ще побачимо, але я думаю, що аномалії будуть достатньо суттєві. А як щодо весни, чи можна вже робити якісь прогнози? Ну, давайте запитаємо про погоду на 100 років вперед. І розумієте, я з задоволенням розкажу про цю погоду, тому що ніхто її не перевірить. Тому, звичайно, можна говорити і про весну, і про літо. Єдине, що я можу сказати, що з урахуванням кліматичних змін, які вже відбулися, і продовжують відбуватися, то характер погодних процесів в Україні буде наступним, що і літо буде спекотливим, і зима буде теплою,
і перехідні сезони будуть близькими до їх середніх кліматичних показників. Тому такий от розпис погодних умов на протягом найближчого року. Пане Миколо, ви взагалі колись казали, що десь за 20-25 років у нас не буде зими в принципі. Чи справді ми до цього наближаємося? Як швидко йде цей процес? А процес йде, тому що середня температура, скажімо, середньорічна температура в Україні, вона продовжує підвищуватись. Що практично кожного року, кожний рік наступний попадає в перелік тих років, які є рекордними, з різними показниками, там перший, другий, третій. От. Тому нічого іншого, крім того, що я сказав, відбуватись не може, тому що клімат перебороти неможливо. Клімат, він формується під впливом дуже багатьох чинників, включаючи чинники, які викликані людиною, чинники, які є природного характеру. І тому не може бути інших зим, інших літ, виходячи з тих тенденцій, які ми сьогодні маємо. Пане Миколе, я вам дуже дякую за ваші прогнози, зокрема і теплої зими. Я теж вважаю, що це не дуже погано в наших умовах. Я нагадаю, це був Микола Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру, географ, метеоролог.